Телеконоператор «Київстар» він повідомив про те, що поновив доступ до мобільного інтернету у низці областей. Причому із міркувань безпеки локації, де поновлений цей інтернет, не повідомляють. Одразу логічне таке людське питання для тих, хто у кого вже інтернет цей поновлений. Що робити, як себе захистити, чи варто міняти паролі після цієї кібератаки? Власне, міняти паролі, як і перезавантажувати телефон, це завжди гарна ідея. Тому, якщо як чим частіше ви міняєте паролі, тим в будь-якому випадку це добре. А що значить чим частіше? Давайте тут суто практичні поради усім користувачам. Як часто потрібно міняти паролі, щоб себе захистити? Знов таки, складно сказати. Ну, наприклад, я міняю паролі раз на місяць, так. Якщо у вас якісь дуже зовсім критичні ресурси по роботі, і, там, наприклад, ви відомої там політичної особи чи селебрітіс, ведете соцмережі, ось вам потрібно кожні три дні міняти паролі, кожні раз на тиждень. Але ну, їх просто міняти потрібно. Вони, по-перше, паролі не повинні бути один маленький, навіть складний пароль один на всі акаунти, а тут має бути принцип, як з ключами. Один ключ від квартири, один від офісу, один від машини, один від дачі, від гаража і так далі. Точно такий принцип з паролями. Паролі мають бути довгі, складні, унікальні і дуже-дуже бажано, щоб вони були один пароль, один ресурс. Чому це робиться? Тому що якщо у вас хакнуть, наприклад, веб-пошту, то стандартна методика хакерів, вони зразу шукають ваші інші акаунти і зразу в них вставляють отриманий пароль. І таким чином, якщо паролі на різні ресурси різні, то хакнувши лише один, то інші не постраждають, або там, скоріш за все, не постраждають. Інша справа, ось як запам'ятовувати довгий, складний, унікальний пароль. Але ну, це вже така інша історія, довго розказувати, я на своїх курсах їх розказую. В принципі, тому міняти паролі завжди хороша історія. Я рекомендую робити це хоча б раз на півроку. Хоча б раз на півроку. А стосовно перезавантаження телефона, знов-таки, ну, раз на тиждень треба його перезавантажити, просто це покращить роботу телефону. Також це, ну, певним чином може становити складнощі для хакерів, які, ну, ось перезавантаженням телефона, вони, ну, з їхні доступи можуть злітати. Тобто, якщо хакер отримав несанкціонований доступ до вашого телефону чи до якогось додатку чи якоїсь частини, то все це може бути тимчасовим, тому що користувач перше оновив всі програми, операційну систему, всі додатки, і друге, перезавантажив телефон, і таким чином, ну, є досить велика вірогідність того, що хакерські доступи до вашого телефону вони злетять. Тому будь-якому разі міняти паролі і перезавантажувати телефон – це завжди хороша ідея. Моя колега, яка користується Київстаром, щойно мені написала про те, що смс-повідомлення досі не відправляються, не приймаються. Так само додатки Київстару досі лежать. В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що той тип атаки, який був здійснений, він найвищий, найскладніший, найнебезпечніший для жертви, потребує довготривалої підготовки, може йтися про місяці і про роки. Вартість такої підготовки може сягати мільйонів доларів. Десятки, сотні фахівців найвищого рівня були задіяні. Питання перше. Коли, от, власне, після такої атаки повністю відновиться Київстар зв'язок, так, яким він був до цієї атаки? Ну і те, що турбує всіх клієнтів Київстару, що із захистом персональних даних тепер? Чи міг бути їх витік? І як себе убезпечити? Значить, перша половина питання – коли? Коли все відновиться на до хакерський рівень? Я думаю, що повністю, перепрошую, добре, що запис.
Я думаю, що повністю все відновиться за пару місяців. Це вже буде так, як було, навіть краще, як було до атаки. А основні функції, я думаю, що ось уже на днях, уже майже тиждень пройшов. Основні функції, до речі, мені сьогодні перша смс-ка прийшла від Київстара, код авторизації до одного з ресурсів. Буквально кілька хвилин тому. Тому на, я думаю, що поступово так, уже дивіться, у нас, через півтори доби відновився голосовий зв'язок. Потім іще за добу почав відновлюватися 4, ну, LTE 4G. Ось сьогодні смски прийшли. Значить, інтенсивно ведеться робота, тому я думаю, це буде таке плавне покращення, сервісів. І не забуваємо, що ось зруйновану вщент цифрову інфраструктуру в нуль її заново відновлюють. Ну, тобто, це можна порівняти, знаєте, як з людським тілом. Руки є, ноги є, все працює, мозок відключений. Ось мозок вичистили в даному випадку, його зараз просто ось реконструюють, створюють заново, да, і підключають до нього поступово руки, ноги, печінку, горло, там, я не знаю, ніс, очі і все таке інше. Тому цей процес, він, ну, головне ось перші кілька днів, тому що критично для багатьох людей мати хоч якийсь зв'язок, тобто починали з найбільш критичних речей і поступово буде йти відновлення усіх інших сервісів, до яких ми звикли. Тому я думаю, що ось навіть краще, як до атаки, буде у наступному році, у січні, ну, тобто за місяць десь приблизно, да? Атака була 12-12, тобто десь за місяць уже, мабуть, буде повноцінна нова БСС, нова система, нове ядро, нова інфраструктура, і заодно, можливо, покращать ті сервіси, на покращення яких ми не дуже та й розраховували. Стосовно персональних даних, я сумніваюся, що витекла так звана база клієнтів. Ну, по-перше, більшість клієнтів Київстар, як і будь-якого мобільного оператора, це prepaid, тобто анонімні фактично користувачі, по яким персональних даних немає і не може бути у оператора. Да? По-друге, ті клієнти, які контрактні, також я знаю ще трохи систему зберігання подібної інформації і скільки років до неї намагаються різні зловмисники дотягнутися, вона покращується, тому я не дуже вірю в те, що цю базу даних, і взагалі, що її можна ось взяти і цілком цільну повністю скачати. Я думаю, що такої людини немає навіть в самому мобільному операторі, щоб з такими правами. Ось, звісно, зловмисники мали доступ до якоїсь адміністративної частини, адмінської частини системи, а з такими правами високими можна забрати безліч всякої інформації. Наприклад, про персонал компанії, про їхніх контрагентів, про договори, про топологію мережі, про побудову системи, там, де деякі радіовишки, ну, ось ці так звані соти, стільники знаходяться, і багато чого іншого можна теоретично отримати інформацію, але я б не драматизував ситуацію, ну, ці чутки стосовно витоку персональних даних. Це, ну, років 15 намагаються цю базу злити, тобто база Привата, вона є. Приватбанка в онлайні, і вона, ну, дійсно була на той час актуальна. А тут що ж тут приховувати? Київстари база немає, і немає її дуже давно, і дуже багато хто хотів би її придбати. А особливо цінність такої бази, вона в динаміці, у тому, щоб відслідковувати ось в режимі реального часу, як то кажуть. А де людина знаходиться, куди вона рухається, від якої вишки, від якої вежі вона передається, тобто приблизний напрямок, куди вона в сторону Львова їде, чи в сторону Одеси, чи в сторону Донецька і так далі. Тому
більш важливим міг би бути сервіс, от там пробиву так званого комерційного, але це не працює. В Київстарі це не працює. І багато різних там приватних детективів, типа, надають якісь послуги по спробиву, да, конкурентів, чоловіків, жінок, там, дітей і так далі. І, власне, це ніколи не працювало, тому я не дуже... Що свідчить про високий рівень відповідальності і ось безлічі контролів доступу до персональних даних абонентів. Тому ось особисто я не вірю, що персональні дані абонентів «Київстар» витекли.